Фахівці Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді продовжують виявляти на теренах міста соціально вразливі сім'ї і допомагати таким родинам. Ви знаєте, в умовах карантину ми з'ясували, що дуже багато сімей, які раніше взагалі не були навіть на ступені вразливості, стали зараз вразливі. Це в основному багатодітні сім'ї, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, одинокі мами, які раніше працювали і виховували самі своїх дітей, дбали про свій добробут, зараз опинилися в дуже скрутному становищі. Багато, ви знаєте, самі підприємств закрилися, робіт стало менше, і таким чином ці сім'ї зараз найбільш вразливі і потерпають. Ми щоденно на телефоні обзванюємо або обходжуємо сім'ї, які є в нашому банку даних різних вразливих категорій, і з'ясовуємо, що потерпають вони не тільки від нестачі, наприклад, там продуктів харчування чи засобів дезінфекції, а також і психологічно важка ситуація давить на сім'ї, їм потрібна підтримка і допомога, яку ми можемо надати. Працівники Центру соціальних служб постійно залучають людей, котрі можуть і хочуть допомагати малозабезпеченим родинам в цей складний час матеріально. Днями в черговий раз відгукнулися меценати, котрі зібрали 15 продуктових наборів для соціально вразливих сімей. То, що зараз відбувається, понятно, що люди знаходяться на карантині і є кризис, скажімо, в багатьох сферах, і одно із це, звісно ж, то, что не хватает продуктов, то, что не хватает финансов. И мы составили вот такие продуктовые пакеты, где туда ходит несколько видов круп, гречка, рис, пшеничная мука, пшеничное пшено, и также мука, также макаронные изделия, консерва из курицы и масло, литр масла, чайочек и суп, сухой суп, харчо или гороховый, смотря в какой пакет что попало. Вот. И, конечно же, у нас есть такой небольшой подарочек для тех, кто получит этот пакет. Они имеют такую маленькую сладость, вот такой артек. И, конечно же, Евангелие, без которого просто духовно человек не может подняться. Сьогодні в нашому списочку 15 сімей багатодітних, а також сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю. Ми дуже дякуємо всім людям, які відгукуються на наші запити, допомогти чим можете. І є люди, які приносять продукти харчування, є люди, які приносять одяг, взуття, чи засоби дезінфекції, чи засоби особистої гігієни. Ми всім дуже дякуємо, всім дуже вдячні. І якщо ви теж не байдужі, хочете підтримати сім'ї, будь ласка, приходьте до нас, звертайтесь до нас. Ми знаходимося тут в готелі «Сміла» на другому поверсі, офіс 217, або за телефоном 20740. Ми будемо дуже вдячні. Можемо навіть зробити вам адресну допомогу, приєднати вас до якоїсь сім'ї, яка буде безпосередньо ви з нею контактувати і допомагати, чим зможете, підтримувати, як зможете. Давайте діяти так, щоб добро в нашій Смілі ширилося, і ми всі разом стійко перенесли цей карантин. Усі зібрані продукти цього ж дня доправили тим, хто їх потребував.